Слов'янка Олена Говорушкіна має лабрадора, але каже, корм бере не для свого собаки, їжу передасть у Київ. Корм ми беремо для собаки, яка зараз служить в Київській теробороні. Це мінометна бригада, і там собачка звати Сатік. За кормом прийшла тернополянка Івана Писаревич. Жінка підготовує безпритульних тварин. Каже, цього корму вистачить на декілька днів. Вчора почитала в знайомих, в сторісах побачила, і мені знайомі порекомендували сюди звернутися. Будемо годувати безпритульних тварин. У мене є 20 собачок, 20 котиків. Це що я годую сама особисто своїм чоловіком. Також відправляють корм у міста, де тривають обстріли, розповідає волонтер Віктор Малещенко. Веземо в Харків і веземо в місто Кабаляки, яке знаходиться під Полтавщиною, також передаємо волонтерам, які знаходяться в місті Дніпрі. Тобто це ті люди, які зібрали тварини, які в сьогоднішній день залишають люди, які покидають свої місця. І для того, щоб ці тварини не залишалися на призволяще, вони їх збирають, створюють такі невеличкі приюти. Корм безкоштовно дають також притулкам. Сьогодні їжу для тварин взяла директорка соціальної ветклініки Олена Дайнека. Жінка каже, за 2 місяці прихистили і пролікували 200 тварин. Це і хворі безпритульні, це і готельні тварини домашні. Крім того, це тварини, котрих ми зараз збираємо, відправляємо на Польщу, тобто ми евакуюємо з України, з різних регіонів. Так само це і безпосередньо мої домашні тварини або ті тварини, котрих ми підгодовуємо в промисловій зоні. Відправити корм в Україну і безкоштовно роздати його запропонували друзі зі Швеції, каже голова благодійної організації «Шелтер» Мар'яна Юлик. Писали у всі організації, і міжнародні, і ті міжнародні, які діють на території нашої України, наші тернопільські організації, люди-переселенці знали, тому що ми також опублікували і все повністю транслювали, що до нас приїхала така кількість корму, приходьте, кому потрібно. У нас допомогу отримали із кормом, це вірні друзі організації, також стерилізаційний центр, який знаходиться у Дичкові, Ноїв Ковчег, багато людей внутрішньопереміщених, які в нас тут за довідкою переселенців. Леся Продовз, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.